Ось така на шкарпеточка. Також я із двох ниток, акріл та вовна. Із двох ниточок в'яжу. Яке воно розсатане, як я його зв'язала, взагалі не уявляю. Вирівнюємо всі ниточки і вдіваємо в голку. Як добре, що голочка з великим вухом, можна все на світі. Це знаєте, коли ось такий клубок лохматий, і він стоїть стрьомний такий, взагалі ніякий. А ти з нього робиш, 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 в'яжеш потроху і отримуєш таку гарну річ, рівну, гладеньку, з усіма петлями рівними. То так класно. Знаєте, наче порядок навела. Наче той клубок весь час тільки й ждав, коли я прийду і зв'яжу що-небудь. Прям співпало щастя в житті. Клубочка. Так. Саджу одні раніше, інші пізніше. Лук. Ага. То якісь сорти спеціальні різні, чи просто один сорт, просто щоб надовше вистачило, щоб було ціле літо. Так. Щось я тут накрутила трошки, зараз я розберу. З якої сторони мені починати? Я щось не можу допетрати. А, все. Ось тут наша ниточка. Значить, підтягуємо ось ці спиці таким чином, щоб нам було зручно. І ось цю розвертаємо. Да, ну, подивіться, яке ж воно гарненьке і гладеньке. А уявіть, що це з ось таких от не токи, зрозумієте, що це прям гарно. Так, виводимо назовні. І так само йдемо. Нитки дуже приємні на дотик. Також просто вірте на слово. Дуже приємні на дотик. Можна було б якісь дитячі светрики в'язати, бо і справді дуже ніжні. Бачите, за ці хитання. Це жах. Так. І рухаємося так само. Проблема таких картатих ниток рябеньких в тому, що воно все-таки, знаєте, розфокусує зір трошки. Коли особливо там підтягувати, чи якийсь візерунок в'яжеться, тоді йой взагалі. Однотонні нитки, якось воно одразу все видно і око фокусується. А ось ці тільки, знаєте, на якесь віддалення треба тримати. І тоді можеш зрозуміти, як там іде нитка.